Ми на Суспільному поділі започаткували і продовжуємо спецетер «Запитай у лікаря». Щосереди ми спілкуємось із лікарями різних профілів для того, щоб глибше зрозуміти, як ковід впливає на нас із середини і як можна цей вплив мінімізувати. Нині спілкуємось із головним кардіохірургом області, директором Хмельницького обласного серцево-судинного центру Андрієм Кланцею. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Андрію, якщо порівняти до ковідну добу і тепер, от як змінилася статистика серцево-судинних захворювань і їх наслідків? Ще раз добрий вечір, дякую за запрошення на ефір. Обговорити цю досить актуальну тему. Половина наших консультацій і розмов по телефону колег з нашого центру, моїх особисто, це на сьогоднішній день питання про ковід. Вакцинація, можливі побічні ефекти, можливі ускладнення ковідної інфекції – це основне те, про що ми зараз спілкуємося з нашими пацієнтами, і хронічними, і частиною з гострими пацієнтами теж. Однозначно змінилася статистика у бік певного, мабуть, що близько 20% збільшення кількості пацієнтів з серцево-судинними захворюваннями. Мабуть, уже більшій частині населення стає зрозуміло, що ковідна інфекція, вона активна по відношенню до не тільки легеневої системи, так, до викликати запалення легень або інші проблеми з дихальною системою, то в даному випадку ми більшість із колег-лікарів різних спеціальностей, так і пацієнти зрозуміли, що це вплив на судинні проблеми. Вони поглиблюються, якщо вони є хронічні, або стають гострими. І це пов'язано з тим, що кров набуває більш густого характеру, тобто підвищується ризик тромбоутворення у пацієнтів. Ну і крім того, серце як орган, який постійно працює в інтенсивному режимі під час будь-якого інфекційного захворювання, страждає вдвічі більше, оскільки і згущується кров, і ризик тромбоутворення, і крім того, підвищений вимоги у організму до роботи серця призводить до загострення або хронічних, або виникнення гострих проблем з серцем. Скажіть, пане Андрію, а чи траплялися такі випадки, що з ускладненням після ковіду у ваш центр зверталися люди, які до того, як захворіли на ковід, взагалі ніяких проблем із серцем і судинами не мали? Так, саме так і є. І це частина пацієнтів з вірусними ураженнями серцевого м'язу, так званими вірусними міокардитами. Оцей так званий лонг-ковід, тобто постковідна стан організму, який може бути зумовлений як захворюваннями серця, так і іншими органами системи, але, власне, те, що стосується серця, у лонг-ковіді це от поствірусні ураження у вигляді міокардитів і загострення ішемічної хвороби серця, яка виражено проявляється, якщо до ковіду у пацієнта могло не бути взагалі симптомів, то вони починають проявлятися після того, як пацієнт його переніс, або під час. На жаль, так. І маємо вже телефонний дзвінок. Добрий вечір. Слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, можна запитуйте. Можна мені спросити? Запитуйте, будь ласка. Моя знакома сказала, що її врач посоветувала після вакцинації Pfizer'ом пропить курс 10 дней препаратов для разжижения крови. А мой врач такие рекомендации мне не давала. Права ли врач моей знакомой, нужно ли пить после вакцинации Pfizer'ом препараты для разжижения крови? Добре, да, зрозуміло питання. Воно теж традиційне на сьогоднішній день у пацієнтів. І сама вакцина або вакцинування в цілому, воно не має протокольного рішення з приводу антитромботичної терапії. Тобто не означає, що якщо вакцина будь-яка, чи Pfizer, чи будь-яка інша, значить однозначно потрібно розріджувати кров. Ні, це зумовлено додатковими клінічними даними, факторами ризику пацієнта. Вік, якщо пацієнт похилого віку, має супутні захворювання, має цукровий діабет, має ожиріння, має артеріальну гіпертензію, такі пацієнти повинні отримувати кроворозріджувальну терапію. Якщо це пацієнт молодий, він не має факторів ризику, ну, по крайньої необхідності кроворозрідження точно немає.
Дякую за відповідь. Пригадала, читала в інтерв'ю одного із патологоанатомів Хмельницьких. Він розповідав, що після розтину насамперед впадає у вічі, звичайно ж, уражені легені, і він там розказує, як вони змінюються. А друге, що найбільш часто вражене – це серце. І теж розповідав, що там і колір навіть змінюється, там сіро і зелено-червоний. Ви маєте справу із серцями живих людей. От коли після таких ускладнень, після ковідних, доводиться робити операції, що ви бачите? Безумовно, на щастя, летальні випадки все ж таки не є такими частими. Тому так сумно говорити не потрібно точно про всіх пацієнтів, які будуть заражені або переносити ковідну інфекцію. Питання в тому, що у таких пацієнтів, які переносять ковід, у частини дійсно можуть розвинутися дуже складні серцеві проблеми. Дуже складні. Це не такий великий відсоток. І під час операцій, які ми проводимо, або під час діагностичних процедур, які ми проводимо, ми бачимо певні ускладнення. Це і тромбоутворення, це і збільшення розмірів серця, це і зменшення його активності, тобто можливості виконувати свою функцію. Але це можна все вчасно виправити в більшості випадків, якщо адекватно і правильно призначити супутню терапію. Навіть якщо цей пацієнт хворіє на ковід, легенева переважаюча проблема, супутньо призначаються профілактичні препарати, які розріджують кров, впливають на роботу серця, і таким чином пацієнт буде в більшості випадків убезпечений. Особливо він буде убезпечений, якщо він буде вакцинований до того, як він захворіє. Тобто навіть якщо він буде переносити ковідну інфекцію, ризик буде мінімальний. Тому треба акцент на це робити. І я нагадаю, що ми працюємо наживо. Якщо маєте запитання, будь ласка, телефонуйте у студію, а також під прямою трансляцією у Facebook, залишайте свої коментарі, а доти озвучу ті, які вже були поставлені під анонсом. Пані Людмила запитує, чи правда, що після вакцинації спостерігається утворення тромбів і як цього уникнути, особливо людям, частково ви вже відповіли на це питання, але тут наголошується, що особливо людям, які мають проблеми із тиском, і які вакцини таким людям порадите? В більшості випадків ми рекомендуємо пацієнтам, як я вже озвучив, які мають фактор ризику, гіпертонічна хвороба входить в цей перелік, ми призначаємо рутинно нескладну протитромботичну терапію, це маленька доза звичайного аспірину, яку більшість пацієнтів з артеріальною гіпертензією взагалі-то мали би приймати, в принципі, протокольно і до вакцинації, під час вакцинації і після неї. Але якщо вони цього не робили, ми радимо це продовжувати приймати. Якщо у пацієнта є ще додатковий фактор ризику, наприклад, ожиріння або варикозна хвороба, яка як фактор ризику тромбоутворення в венах нижніх кінцівок, ми можемо додати ще один кроворозріджуючий препарат, але це вже посилення цієї терапії, і це однозначно тільки з призначень лікуючого лікаря або сімейного, або кардіолога профільного. Додатково ще уточню, скажіть, чи були у вас такі випадки, чи вони якось фіксуються, що у людини стався тромбоз внаслідок вакцинування? У нас таких випадків, особисто в моїй практиці, їх не було. Я маю досить великий потік пацієнтів щоденно амбулаторних, які консультуються і запитують про це. Потім я маю від них якийсь зворотній зв'язок, коли вони повідомляють про те, що це відбулося. В практиці нашого закладу певні побічні ефекти у колег вони реєструють, але точно немає якоїсь сумної статистики з цього приводу. Це одиничні випадки і взагалі вони проходять практично без наслідків. Наступне запитання. Пані Наталія запитує, чи можна вакцинуватись людям, які перенесли операцію на серці? Від себе додам, можливо, чи нещодавно, чи давно, і яку саме операцію? Чи це має значення? Однозначно, перенесена операція на серці не являється протипоказом до вакцинування. Навпаки, пацієнт, який оперувався, має однозначно якусь хронічне захворювання, те чи інше, чи ішемічне, чи клапанне ураження серця, або будь-які інші. Такі пацієнти в групі ризику ускладнень ковідної інфекції і однозначно повинні вакцинуватися. Всі мої пацієнти, особисто мої і нашого закладу, вони повідомляються про те, що вони повинні бути вакциновані.
Обрати ту чи іншу вакцину, ну, вже навіть ми сьогодні в новинах чули, як лікар сімейної медицини повідомляв про те, що ну, от Коронавак чи Pfizer обирають зараз. Так, дійсно, дехто хоче легше перенести саму вакцину, але мати менш умовно там потужний імунітет, а хтось хоче більш потужний імунітет, навіть ціною трошки довше там мати якісь певні відчуття. Насправді відчуття – це всього-навсього елемент умовно імітації хвороби. Тому тут нічого складного в цьому немає. Це не ускладнення і не є загроза для здоров'я людини. Це просто елемент дії вакцин. Ще уточню те, що стосується вакцинації і операції. Чи має значення, наскільки складною була операція? І якщо, наприклад, минув тиждень після операції, чи вже можна? Ще коли? Ну, насправді операції, вони ж є різні. Є складні реконструктивні операції на відкритому серці, які ми проводимо щодня, і наші пацієнти в більшості випадків потрапляють на них. Ми, якщо це плани, ми говоримо, що вони були вже вакциновані на цей момент, тому що ризик після операційного періоду ослабленого організму заразитися вищий дещо. Тому ми говоримо про те, що приходьте вакциновані. Але якщо пацієнт все ж таки був не вакцинований, то ми говоримо про те, що протягом місяця після операції варто вакцинуватись. Ну, це не перший тиждень, тому що у пацієнта велика кількість препаратів, які він отримує, і нагляд здійснюється, він в стаціонарі в більшості випадків знаходиться. Якщо це проста операція, там, імплантація кардіостимулятора або стентування, коли немає розрізу, вакцинуватись можна ледь не там, на другий-третій день. Це не... Ці пацієнти всі захищені протизгортальними препаратами, антитромбоцитарними, антикоагулянтами. Ті препарати, які запобігають тромбоутворенню. І їм навпаки це комфортно, тому що вони знають, що вони убезпечені від цих тромбів, які гіпотетично люди переживають, що будуть після вакцинації. Дар'я запитує, людина двічі перенесла інсульт, зараз зовсім не виходить з дому, чи потрібна йому вакцинація, чи не зашкодить це йому? Знову ж таки, такий стан – це теж елемент серцево-судинної патології, не являється протипоказом. Проте, наскільки потрібно саме зараз цьому пацієнту вакцинуватись, треба оцінити ризик зараження цього пацієнта. Якщо його відвідують велика кількість близьких, які гіпотетично можуть бути інфікувати цього пацієнта, діти, внуки, значить тоді безумовно треба вакцинуватись, тому що у цього пацієнта, який має фактори ризику і має серцево-судинну патологію хронічну, ризик хворіти на вірусну інфекцію ковідну значно з вищим ступенем складності. Тому бажано так. Але якщо він контактує з однією людиною, яка умовно вакцинована і ніде не відвідує великі зібрання людей, ну, теоретично можна поки що почекати. Пані Христина запитує, у моєї мами після перенесеного рік тому ковіду виникла проблема із серцем, лікарі поставили діагноз кардіоміопатія. Наскільки це серйозний діагноз і чи існує якась профілактика таких ускладнень від ковіду чи реабілітація? Може, треба мамі щось пропити? Ну, власне, щоб не виникла кардіоміопатія після ковіду, на жаль, такої профілактики немає. Це тільки сподівання, що вірусна інфекція, яка буде розвиватися в організмі, не пошкодить серце протягом періоду розвитку захворювання. Для цього потрібно вакцинуватись, тому що саме кардіоміопатія є ускладненням і може бути наслідком дуже важкого перебігу від ковідної інфекції. Тому вакцинація запобігає цьому. Це і є профілактика. Але якщо вже так воно виникло, або вона є наявна, то додатково, щоб щось пропити або якимось чином моніторити цей стан, потрібно звернутися, тому що це різні діагнози, різні стани, і, ну, власне, загальної рекомендації для цієї пацієнтки не буде. Треба бачити пацієнтку у закладі і діагностувати. І от уже під трансляцією запитує Марина. Я приймаю препарати, що розріджують кров, і зазвичай через ризик кровотечі всі вакцини, як от вакцина проти грипу, мені вводять лише підшкірно, а не внутрішньо м'язево. Наскільки мені відомо, вакцина проти ковід вводиться внутрішньо м'язево, що мені робити, щоб зменшити ризик кровотечі? При введенні вакцини використовується найтоньше з можливих голок. Це фактично інсулінова там голка, це тонюсенький пристрій. От, ризик гематоми в місці введення близький до нуля, тому це не є проблемою.
Ольга запитує, коли краще вакцинуватися другою дозою людям, схильним до тромбозу? Деякі лікарі радять не раніше, ніж через 48 днів, аби кров розрідилася після вакцинації, інші – через 21 день. Кому вірити? Лише протокольне рішення, тобто це має бути в межах місяця. В межах місяця. Дякую. І ще одне запитання від Ольги. Якщо є проблема з серцевим м'язом, збільшується ризик побічних реакцій на вакцину? Це не доведено і не пов'язано одне з другим. Якщо у пацієнта є проблема з серцевим м'язом, тобто будь-який стан, це ішемічна хвороба серця, міокардит перенесений, він ризикований мати ускладнення саме від ковідної інфекції, але ніяк не від вакцини. Вакцинація потрібна і, власне, ризик ускладнень, він такий же, як і у інших пацієнтів. Пане Андрію, низький до нуля. Ми чекаємо ще від вас запитань, а поки поцікавлюсь, тому що досить часто у нас бувають етери, пов'язані із захворюванням на ковід. Розуміємо, що від ковіду лікують у спеціальних лікарнях. А якщо у людини стається там гострий інфаркт, ішемічна хвороба чи інсульт, як в таких випадках? А в людини, має на увазі, є підтверджений тест, позитивний ПЛР-тест. Як в таких випадках діяти і як повинно бути? Якщо цей пацієнт знаходиться за місцем проживання і має підтверджену ковідну інфекцію, але лікує її вдома, бо легкий перебіг захворювання, і він з причини появи симптомів інфаркту, наприклад, болі в грудній клітці, задишка і так далі, він звернувся на швидку допомогу. Швидка допомога діагностувала інфаркт. Вона такого пацієнта доставить в наш центр. Ми проводимо їй, такому пацієнту, всі необхідні процедури в межах кількох годин, діагностику проводимо, втручання, якщо це потрібно. У більшості випадків при інфаркті воно потрібне. Це коронарографія і стентування. 99% цих пацієнтів проходять це. А далі, вже в залежності від важкості стану пацієнта. Якщо стан пацієнта, інколи так буває, що він критичний, ми його залишаємо, у нас є ізолятор в центрі, де пацієнт першу-другу добу може знаходитись, бо він в критичному стані, його неможливо далі нікуди транспортувати. Ми проводимо це лікування нашими силами. Якщо пацієнт є стабільний, першу добу, одразу після проведення процедури, при призначенні лікування. Далі ми маємо можливість такого пацієнта скерувати у так звані ковідні клініки. Ті, які мають підписаний контракт з НСЗУ на лікування ковідних пацієнтів і мають відповідні можливості. Тобто реанімаційне відділення і можливість консультувати цих пацієнтів кардіологам. Це може бути Хмельницька міська лікарня, це може бути Хмельницька інфекційна лікарня, це може бути госпіталь ветеранів війни, як одні і заклади третинного рівня, які приймають ковідних пацієнтів з такими складними проблемами. У нас відпрацьований цей маршрут по області, але якщо виникає потреба пацієнта після ініціального нашого лікування перевести, ми це робимо. Якщо пацієнт уже знаходиться в ковідній лікарні, а у нього виникає інфаркт, все вирішує клініка пацієнта. Якщо у пацієнта є критичний стан і без нашої допомоги інвазивної, яку ми проводимо в себе, коронарне стентування, у нього ризик померти вищий, ніж від можливих ускладнень цієї процедури, тоді ми його беремо, проводимо лікування і можемо повернути назад. Тому що ковідний пацієнт повинен бути ізольований в ковідній лікарні. Але якщо стан пацієнта не такий складний по серцевій патології, мається на увазі по інфаркту, він продовжує за нашими рекомендаціями лікування в тому стаціонарі, де це виявлено. Ми моніторимо його дистанційно, електронними засобами і коригуємо лікування. Такий пацієнт залишається в ковідній лікарні і лікується там, тому що частина пацієнтів переважає в них все ж таки пульмонологічна патологія, наприклад, субтотальна пневмонія, і пацієнт мусить знаходитись саме в ковідній лікарні. Але в нього є інфаркт, ми його лікуємо на тому місці, де він знаходиться. Радимо нашим колегам, що додати, що змінити і так далі. Тому ось такий алгоритм дій при супутній проблемі. Але ми приймаємо пацієнтів, є проблеми, коли у пацієнта критична необхідність в операції на серці, складній, а пацієнт з ковідом. І якщо ми бачимо, що ковід перебігає легко, ми залишаємо в себе в хірургічному відділенні. Але якщо ми бачимо, що ми можемо відтермінувати операцію, то краще ми пролікуємо того пацієнта в аналогічному закладі третинного рівня, от який я перелічив, а потім повернемо для повторного реконструктивного втручання. Зрозуміло. Маємо ще телефонний дзвінок. Добрий вечір. Слухаємо вас. Я вже
болію 10 років серцем. Торік в січні я боліла коновірусом. А зараз мене дуже... Мені, це я з Житомира. Мені врач сказала, що капельні цим не треба, тільки таблетки я п'ю. Але сьогодні мені дуже погано, за грудиною дуже тяжко болить. Зрозуміло, пані. Якщо у вас є погіршення перебігу вашого основного серцевого захворювання, ви повинні викликати або сімейного лікаря, або швидку допомогу. Тут немає як очікувати. Якщо у вас з'явилися проблеми болі в грудях, посилилась задишка раптово, значить треба викликати терміново швидку. Якщо воно поступово у вас погіршується, викликайте сімейну і приймайте рішення про лікування в стаціонарі. Далі продовжу читати коментарі. Марія Макаровська пише: «Щира подяка усім лікарям за врятовані життя». Далі Оксана Андрійчук запитує: 10 років тому чоловікові провели операцію по заміні аортального клапана. Він приймає варфарин. Після першої дози Пфайзера в нього загострились панкреатит. Далі не бачу, чи не дописали. І пані Оксана запитує, чи пов'язано це з прийомом варфарина, чи з самою вакцинацією. Ні одне, ні друге між собою не пов'язане. Більш того, я думаю, що і загострення панкреатиту не пов'язане з вакцинацією, але теоретично це все може співпадати. Знаєте, зараз останнім часом все, що відбувається у пацієнта з організмом, будь-що, що і раніше відбувалось, все пов'язане з вакцинацією. Або яка має бути, тому що вони її очікують, або яка вже відбулася, або між дозами. Тому не треба все, що відбувається в організмі, пов'язувати значно з вакцинацією. Дуже вузький спектр ускладнень від вакцин, дуже вузький, і дуже рідко це виникає. Тому не може бути так, що тільки вкололися і вже там на другий-третій день почав турбувати живіт, це означає, що це ускладнення відкрито. Ні, у вас просто є проблема, яка у вас почала проявлятися, тому що якісь були інші порушення. Все. А те, що стосується варфарину, ні, теж не пов'язані між собою ні вакцинація, ні болі в животі з варфарином не пов'язані. Потрібно чітко промоніторити прийом варфарину аналізом на згортання, і це видно, дружина пацієнта або пацієнт точно про це знають. І додатково просто ще раз сьогодні, там, завтра, післязавтра перевірити, чи достатня доза, чи правильно вона приймається. Все. Не більше, ні менше. І ще маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Да. Добрий вечір, будь ласка, ставте своє запитання. Добрий вечір. Я, Василь, 69 років мені. У 2009 році після інфаркту мені зробили шунтування у кисті. Почуваюся після цього нормально, більш-менш. Да? Добрий вечір. Так, ми почули ваше запитання, почули. Ми почули, вірніше, як ви почуваєтесь і що ж... Почуваюсь нормально. Після, у цьому році, у вересні прийшов, провакцинувався два рази коронаваком. Ну, приймаю ліки. Що ви мені порадите? Може, деякі ліки ще пити? Добре, дякую. Ми зрозуміли запитання. Дякую. Да, я вам пораджу точно продовжувати приймати ті ліки, які вам були призначені попередньо. Раз ви вже провакцинувалися, ви молодець і правильно прийняли для себе рішення. Приймайте ліки, вони убезпечують вас, ваші ліки, які при вашому захворюванні протокольно призначаються кардіологом або кардіохірургом, вони убезпечують вас від тромбозів, тому ви спокійно приймаєте, продовжуєте. Додатково, якщо у вас не з'явилися нові симптоми, останнім часом нічого приймати не треба. Дякую за відповіді. Скажіть, пане Андрію, чи ми говоримо багато дійсно про вакцинацію? Ви зауважували і у вас, і у нас так само багато запитань саме з цим пов'язаних. А чи у ваш центр потрапляли провакциновані, але з ускладненнями саме після ковіду? Практично ні. І ми знаємо статистику зараз по основним ковідним клінікам нашої області,
що 99% тих пацієнтів, які знаходяться на лікуванні в інтенсивній терапії, вони не вакциновані. Тобто там одиниці, хто вакциновані, потрапляють в інтенсивну терапію, вони на пальцях двох рук перелічуються, і там це дуже вкрай рідко. Тобто основна частина в клініках – це невакциновані пацієнти. Вакциновані, якщо їх хворіють, залишаються вдома. Оце точна інформація, і ми це побачили. Крім того, я можу вам запевнити вас в тому, що от ми вже проходимо там четверту хвилю за ліком таку потужну, підтверджену. Ось. І перші хвилі наші співробітники, які не були вакциновані до цього часу, бо ж вакцинація така активна почалася вже в другій половині цього року, так от ці наші співробітники кожної хвилі, кожна третя, четверта людина в закладі, співробітник, вона хворіла, йшла на лікарняний, поверталася через 2-4 тижні на роботу, і ми це знали, що це буде таке. То ця хвиля нам показала, що вакцинація, яку наші співробітники правильно оцінили ризики і провакцинувалися всі, і практично там 80% у нас вакцинованих, є частина, які хворіли на момент вакцинації, які або які мають незначні протипокази. Так ось, більшість співробітників наших вакциновані, і в нас немає зараз такого масованого виходу на лікарняний. Тобто всі працюють. От, і навіть коли ми зустрічаємося з пацієнтами, які хворі на ковід, ми в засобах захисту працюємо, безумовно, цілу добу ми знаходимося, хто добового чергування в індивідуальних засобах захисту, то наші співробітники практично зараз одиниці, хто виходить на лікарняний з приводу ковіду. То це факт, який для нас є підтвердженням ефективності вакцинації. Ми говоримо сьогодні про дорослих, але хочемо і мусимо згадати про дітей. Скажіть, наскільки вразливими до вірусу є діти от з хворобами серця? Діти, як і дорослі, є вразливими до ковіду. Ковід є аерозольна інфекція, повітряно-крапельна, яка швидко поширюється, і діти, які не мають різного типу імунітету, або, наприклад, це маленькі діти, які точно ще не сформувався імунітет у них, вони теж хворіють. Проте захворюваність у дітей, вона інша по відношенню до дорослих, безумовно. І вона легше перебігає або безсимптомно. І крім того, діти можуть хворіти так, як звичайним ГРВІ, і це не відрізниш від, скажімо, банальної інфекції вірусної протягом попередніх років. Тому з дітьми, які хворіють серцем, їм потрібен просто ретельніший нагляд, якщо вони все ж таки цього хвилі або цими роками захворіють і будуть підтверджені ковідна інфекція, ретельніший нагляд. Але поки що додаткових даних, щоб ці діти гірше хворіли, ніж це було раніше, немає. На сайті Центру серцево-судинних захворювань прочитали інформацію про те, що у жовтні ви були у Барселоні, брали участь у щорічній зустрічі Європейської асоціації кардіоторакальних хірургів. І мали нагоду спілкуватися зі світовими експертами. Цікаво, чи робився акцент на такому, можливо, взаємозв'язку ковіду і серцево-судинних захворювань? Можливо, там якісь такі особливі, унікальні знання почерпнули? Безумовно, всі колеги з усіх європейських країн, взагалі це такий світовий форум, на якому я приймав участь, говорять про те, що кількість пацієнтів збільшилась у всіх країнах, враховуючи загострення серцево-судинної патології при ковіді. І вона саме тому і така вища летальність, наприклад, при грипі або при інших вірусних захворюваннях, тому що саме страждає супутньо з легеневою системою і серцем. Тому ніби всі про це говорять, і те, що більше пацієнтів, але алгоритми відпрацьовуються, і все одно, якщо не буде такого інтенсивної захворюваності завдяки вакцинації, за рік-два медична система навчиться спрацьовувати і витягувати найскладніших пацієнтів з ковідної інфекції. Те, що стосується роботи серцево-судинного центру, як перебування в червоній зоні позначається, власне, на його роботі і можливості пацієнтів отримувати допомогу тоді, коли їм це потрібно? Безумовно, є певні обмеження, і пацієнти повинні приходити тестовані. Наприклад, на госпіталізацію – це обов'язкова умова.
вони повинні бути з тестами на антиген або ПЛР-тестом для госпіталізації, для того, щоб зменшити ризик інфікування пацієнтів, з якими вони будуть знаходитись в палаті. От. Ми все одно приймаємо всіх пацієнтів, які до нас звертаються, чи планово, чи терміново, безумовно. Тобто терміново взагалі немає ніяких обмежень, якщо пацієнту гостро стає необхідність госпіталізації або проведення якихось діагностичних процедур, ми їх проводимо. Планові, якщо стан пацієнта дозволяє не бути госпіталізованим, дозволяє не отримувати спеціально лікування, ми намагаємося в хвилі загострень пандемії не госпіталізувати саме таких пацієнтів. Навіть оперативні втручання, говоримо про те, що давайте ми відтермінуємо, якщо це можна відтермінувати, до більш спокійного стану по пандемії. Але працюємо без перерви. Скажіть, чи от рятуючи одних пацієнтів, які хворі плюс ще й на ковід, чи не наражаєте на небезпеку інших? Ми свідомо це не відбувається. Це може бути в випадку, якщо пацієнти потрапляють терміново в клініку з гострими станами в кардіології, і вони потрапляють, безумовно, в палати інтенсивного спостереження на старті, і там можуть бути сумісне перебування пацієнтів, які ще не діагностовані або не підтверджений ковід, але є підозри. Є певний ризик, безумовно, але без цього ми не можемо працювати це. По-іншому це не відбувається. Якщо пацієнт найближчий, ми всіх пацієнтів при поступленні тестуємо обов'язково, кілька разів за період госпіталізації тестуємо. І якщо підтверджується або виявляється ковідна інфекція, тоді ми вже плануємо на переведення стабільного пацієнта у інші клініки, які працюють з ковідними пацієнтами. Проте більшої небезпеки заразитися є у пацієнтів, які їздять в громадському транспорті без масок, які знаходяться в магазинах без масок або спілкуються спокійно і вважають, що пандемія не їх стосується або все це вигадані проблеми. Ну, тому, власне, в лікарні є ризик заразитися, але він значно менший, ніж в вказаних місцях. Пане Андрію, і от на завершення, можливо, є такі якісь специфічні рекомендації, усе ж таки, як запобігти ускладненням на серцево-судинну систему, якщо все ж таки ковідом захворіла людина? На сьогоднішній день основна рекомендація – це вакцинуватися. Вакцинована людина менш ризикована мати ускладнення, менш ризикована мати ускладнення серцево-судинних захворювань. Тому, якщо є вони, точно вакцинуватись. Якщо є фактори ризику, точно вакцинуватись. Щоб не захворіти, треба а. вакцинуватись, б. бути в засобах захисту в місцях масового скупчення людей. Такі рекомендації надійні, алгоритмічні, якщо людина їх виконає, вірогідність захворювання буде меншою або його перебіг буде значно простіший. Пане Андрію, дякую вам за участь у нашому етері, за роз'яснення і поради. Ми спілкувались із головним кардіологом області кардіохірургом області Андрієм Кланцею. Дякую ще раз вам і дякую всім, хто дивився. Усім бажаємо здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. До побачення.